Завтрашнім нашому приміщенні знову в рамках циклу традиційних фольклорних виданій традиції одного села. І сьогодні ми розповімо вам про доволі класичні такі слобожанські співочі обрядові традиції доволі далекого Краснопутського села, села В'язова. Це 110 кілометрів від міста Харкова. Колись різними стежками до цього села залітали студенти, фольклористи в різні роки і здивувалися, наскільки співочі краї, наскільки гарно люди зберігали те, що мали. Хоча історія виникнення і життя у цих краях доволі була складна. Село В'язова згадується вже на початку 18 століття як невеличке поселення, де, звичайно, спочатку там виділені були землі козакам, поміщикам, і де селилися люди, українці Слобідської України. Трохи згодом, в буремні часи, наприкінці 19 століття, початку 20-го, пронеслися різні вітри і війни, і голоду, і різних переломів. І можна сказати, що життя періодично стиралося у цьому селі, але все одно люди поверталися. Назва згадувалася, ще колись називалося село Бардакова, тому що один з варіантів заснування – це економія поміщика Бардакова, який згуртував коло свого володіння селян. Трохи згодом повернулася назва хутора В'язова, який якраз згадувався 18 століття, і так село і залишилося до цих пір. Ми тому звернулися до нього, тому що ще з 1976 року в архіві Національного університету мистецтва зберігаються записи цього села. Я навіть не знаю, хто тоді записував, ну, скоріше за всього, якраз студенти Інституту мистецтв тоді, торі, як ми називали проміж себе. А вже коли я була студенткою, 86-му році, 88-му, ще двічі ми виїздили до цього села і записували пісні. І ось накопичений оцей матеріал. Дуже було цікаво, чи щось там зберіглося, виявляється, зберіглося. І на 2014 році, ще раз доїхавши до В'язівчан, ми знову почули старовинні в'язівські пісні. І от якраз і захотілося вам трошки про них розказати, про те, як там святкували люди цілий рік. А звісно, цілий рік і святкували, тому що весь календарний цикл зберігся, ну майже весь. Не згадали лише про веснянки, а і щедрівки, і колядки, і петрівчані купальські пісні, коли лунали біля ставка В'язівського, біля річки недоличкої, про яку навіть не всі мешканці, як виявилося, знають. І, звичайно, розкішні наші слобідські пісні, довгі, протяжні. І сьогодні багато буде такого звучання, а почнемо ми про згадку. І згадки про зиму. Тому що символічно, коли б ця не була пора Коляда, Щедрий вечір, в нас відкривають такий умовний річний цикл із колядками-щедрівками. Вас вітає фольклорний гурт «Стежка» Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, керівник Ірина Романюк. Ой, рано, рано, пісні заспіваю, по зорі,
давня колядка, її співали навіть у ті часи не всі мешканці, вірніше, не всі учасники того колективу, від такого ми записували. Але якраз вона неодноразово фіксувалася і в 76-му році, і трошки згодом пізніше. І дивно, але от якраз колядки, щедрівки в цьому селі записані не в одному екземплярі, а в декількох. Це була хлопчача робоча колядка. А щедрівка є і дівчину співалася, і хлопцю, і хазяйку господарю. І, звичайно, навіть дуже давні літні люди згадали про те, що мужики ходили із звіздою, із козою є згадки. Ну, на той же момент, на кінець 20-го століття, ми лише спів записували, вже такі самі оці елементи обряду активно не виконувалися. Але бачите, що значить архіви? Вони зберіглися ці пісні і зараз звучать у нас виконання молодих голосів. А зараз до вашої уваги буде колядка, в основу якої покладено сюжет подій, які відбувалися 2000 років тому, от минулого тижня на Страстному тижні.
почитаємо, вас із праздником поздравляємо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! І ще ви зараз почуєте таку житійну колядку, нашу одну з улюблених, в якій оспівується житіє святої великомучениці Варвари. Oh,
згадаємо про те, що важкі часи, як я вже говорила, село настільки спустошило, що навіть коли ми намагалися якісь знайти зразки старовинно-матеріальної культури, то, на жаль, нас спіткало розчарування. Настільки і в 17-му році, і в 20-х роках, і в час голоду, і в час війни всі, як кажуть, негаразди досталися цьому прекрасному місцю. І з того ні костюмів не залишилося народних, ні якихось навіть таких от старовинних хат на цю гору. Ну, вони, звичайно, ще були, але вже зараз зруйнувалися. І, в принципі, нашим основним гостем повинен бути стати колектив, який автентичний, який представляє цю традицію в такому первісному виконанні. Але так склалося, що на цей момент найстаріші вже учасниці не могли приїхати сюди до нас. І ми вирішили до них поїхати в гості і записати декілька відеосюжетів. Так що в нас в'язівські співачки будуть, але на екрані. Вони будуть розказувати, співати. Ну, от в такому форматі ми з ними і поспілкуємося. І зараз оцю колядково-щедрувальну тему, тему зимових святок, продовжують учасниці фольклорного колективу «Калина», який при клубі вже давно-давно співає. З числа оцих співачок можна сказати, що декілька мешканок – це такі от, ну, найстаріші. Якраз вони там похворіли чи не змогли підійти. Ну, більш молодший склад, все одно оця обрядова традиція, вона ще жива, і ми з задоволенням послухаємо, як колись у В'язові святкували Різдво і Щедрий вечір. А тоді ж якого ще не було.
Виганяли його от куті, іди куття на попиття, а озвав на базар.
І я зараз запрошую сюди на сцену наш фольклорний гурт «Муравський шлях». І ми от тут бабусечки співали колядку. Але цю колядку, одну з найперших, ми якраз студентами колись писали. І записали трошки інший її варіант. І я хочу, щоб ви от на слух відчули, яка все-таки різниця є, коли минає час, і коли традиція руйнується, і навіть ця жива практика стирається. І ну, я так вважаю, що той наш варіант трошки вишуканіший, трошки давніший. Тут хлопчика тоді нам перегляд.
peste coloane tuși o doctoreșe, și noi ne-am provizat de provizat de rodii în creiție. Воно підніметься і хорошо. Зроби якісь роблені, ну не така розумна, там що пісню. А що пісню можна було робити, що не можна було? Усе можна робити, пісню, усе робили. І брили, і ткали, і усе робили, і мазали, і все. І все це робилося до вербної неділі. А на вербну неділю все складали всі верстати, всі прятки, все ховали і починали. У боку ході, сразу трусити, мазати, прибирати до Пасхи готуватися. А на послідній неділі, біла неділя, це називається, у боку робили. Чистий четвер усіх купали досвіда, всіх дітей перекупувалися, якась няня була, всі купалися. Досвід сонця готували, вони, що це все зробили. У страшну п'ятницю нічого не робили, йшли ввечері на страсти. Отой вогонь приносили додому, що там свічки палили, і на покуті хрест робили. Ми пікали, без гостя, добрий хрест. Ну, а в суботу вже робили. Паски пекли, народи, все вже готові, а ввечером йшли до церкви. А на неділю били дітей, діточок вербами били? А на вербами, то ж не вербами. Так що на вербами, от що робили? Походила мати там водіку, ну, церкву ж. Приходять з церкви і святою вербою, і б'ючи дітей. Не я б'ю вербою, я через тиждень великий, красивий ємич. А у вас крашенки робили? Робили. А писанки? Писанки не робили. Не робили. Ні. А крашенки що було? Як формував крашенки? І красками фарбували, але тоді я поняв, що це були діти. Красками там всяким порошком пофарбують, а воно діти тоді. І в зеленому, а як поняли, що цибулиня хороші, вони не красять, не можуть. А крім цибулини, на чому ще фарбували? В таких натуральних фарбників, що використовували? Ну, то ж, цибулю. Ну, то ж, порошки всякі, так вони ще красяться, так. Да. І через це мене не фарбували. Просто цибулю все. Mm-hmm. А як з цими яйцями крашенка вигралися? Чи нам проб'ється? І що тоді, якщо пробилися перше? Коли сіяти починали? Як вони починали? Три дня нічого не робили. А так, понеділок, неділя, понеділок і вівторок. А все вже починали. Садити, сіяти, що можна робити. А як коли можна було починати садити? За що дивитися? На які такі? Після Благовіщення. До Благовіщення земля спить. Нерухома. А після Благовіщення вже пройде збереження землі, тоді вже після Благовіщення. І однак і самі коли-небудь спробуйте, до Благовіщення холодна земля. А після Благовіщення хоча б так буде не холодно. І сніг пройде, а земля вже тепліє. І оце після Благовіщення коїться вода. Ось один раз не бачила, може, я не наблюдала, який пар ішов. Так перувала земля після Благовіщення. Вроді хмарно, і все, у четверте було. А так, вроді промінчик, чуть-чуть, то, а земля так і запарувала, як бачили. А на трійці, скажіть про зелені цвята, зелені діти, що ви на трійці? Ну що, мазали кота, примазували чистоту, наводили, ішли у ліс, наламали клочання, то таке, що клинок такий листковий забили. Обклочували всю хату і на дворі, і на ворота більше. Це той клинок, що шимоненьків, чи просто зелений? Не те, що який клинок. Чи могли у вас на клочання шо? Ну таке я не знаю, як він називає. Його такі листи. В мене коло двору розстріляно. Подивимось. Подивимось. В мене коло двору. Ну це клочання, так? Так, що тобі він називався клочання. І куди його вставляли? Ну, ще крізь більше в хаті. Де можна почепити там і вішати. А що ще? До ліжку стояли родище, брець, Васильки, бабуші, дім'я, любисток. На покуття ставляли осиновий тіло, гілку осином. А на вороті? А гілка? А на воротях? А на воротях, ну, плачання вішали. А на покуття осинову гілку ставляли. Тоді там друг.
Buvo išėdam didėlių čia pereniokai, čia šoitą dėjotų įskilį rinkai. Robėlė kilučių, dvienį čiuvalai pereniokai. A jak to robili čiuvalą, buvo skalbį? O čia tu dvirka postavlė dėtylų. Pomirėlė, povalavį, aha, o čia jak razdu. O tu tam provertili dyročku, tad įskilį rinkai odlomilė, zabėlė tu dė kilučių į damonalį. Я то родил, воно як переросте, а то й рус, дитина. І ото по і берегам проміг. Ото так проміг. А ще, що можна було робити на зелені свята? Що в ліс робили зараз? Не лякалися там? Ні? Не ходили. Ну чого ходили, тільки в суботу ходили по клачанням. А в неділю не ходили. У неділю мій закупається. Обісочення русалка за чого. Перевірись нам відомо, що от всі оці елементи обрядової культури, вони дійсно в нас дуже розповсюджені. Але, мабуть, тими прекрасні ці місцини, що от це якраз от та традиція, що вона повторюється від села до села. І прекрасно, що ми її маємо, що вона сперечна в такому повному варіанті. Я зараз запрошую до нас у гості колектив, який приїхав з Краснопутського району. Це молоді виконавці, молоді і з точки зору того, що вони тільки приступили до відтворення автентичної культури своїх предків. Це культпрацівники районного будинку культури. І вони якраз підхопили от те, що вже вмирає в самих селах, колектив «Маріття» Краснопутського районного будинку культури, яким керує Микола Пазич. Заходьте, заходьте, будь ласка. Спеціально готуючись до цього процесу, всі люди, які не знали в'язівську традицію, попросили, щоб вони розучили спеціально ці пісні. Якраз такі три пісні до нас привіз гурт «Маріття». А я вам прошу, може трошки сюди ближче до нас. Ну, я хочу прокоментувати. Вони ще переживали про те, як не проходить цей спів, але одну пісню таку давню вони вже вивчали кріпко, а от дві, ну, подивимося, як в них це все вийде. Я просто прошу вас підтримувати, вони переживають, але щоб ми всі разом не переживали, так що зала вас підтримує. Що ви перше співали? «Забіліли сніжки». Ну, це якраз виключення. «Забіліли сніжки» – пісня, яка також співається в Ізові, але «Маріття» нам проспіває трошки варіант з іншого села, але також Краснопутського району. А хто сидів на початку нашого концерту, то чув, як «Забіліли сніжки», і ми рекламували наш концерт якраз цією піснею «Забіліли сніжки» із фотографіями з В'язової. Ми якраз рекламували в Фейсбуці, на інших наших соціальних мережах ця пісня також є В'язові. Також прозвучить «П'яницька» у Харкові на раночку, яке дуже полюбляє і Моравський шлях, але сьогодні ми вам віддаємо цю пісню. І ще одна така лірична пісня «Чогось тобі та й дрімається». Правильно? Yeah.
що запитає, про які у нас були велетіні, протяжки, ДП, пропідника. З посмішкою. О, так ти на риночку, питав чого матко. Yeah.
співаємо «Уральський шлях» для зв'язку лірику. І ми хочемо вам показати з наших трьох пісень це дві зразки чоловічої лірики «Чумацька», «Ой, косив мужик у зі сіно», відомий слобідський варіант, а також пісня, яка, навіть важко сказати, що це сусіднє село. Село Михайлівка – це кілометр від В'язової, і це архівний запис був у виконанні двох мужичків, які дуже дивно проспівали таку пісню, як «Стоїть ягір над водою». От я не знаю, що нам вдасться, ми будемо намагатися відтворити оцю специфічну чоловічу манеру. І що у нас там третє? Потім «Боці» і «Балада», потім «Боці», «Цигани стояли», про ворожку, про ворожіння. Також сюжет популярний в ліричних піснях, і він є і в язиві. Oh.
А зараз ми звернемося до сімейно-побутового циклу. І тут, звичайно, дідівські жіночки все пам'ятають, як народила дітей, що з ними робили, як їх бавили, які колискові їм співали. Від початку життя до його золотої середини, заміжжя, свадьби, як кажуть язові, до похорону, до смерті – два кроки. І це такий нормальний цикл життя, він також є повною і в згадках, і в пам'яті єзівських мешканців. Послухайте дві колискові, які заспівають нам єзівські жіночки, а потім цю ініціативу підхоплять і наші маленькі діточки, які також навчаться, як це робити.
Ми пошукуємо. Вони трохи по-іншому звучать ці мелодії, так, інакше, ніж з екрану, але це також співали нам дідівські жіночки, тому що насправді, от тут на екрані, вони одна за другою, вони перехопили інтонацію, але в кожної жінки вона своя, і оці інтонаційні варіанти, це також дуже цікаво, коли вони по-різному, ті ж самі колискові, звучать в одному селі. А зараз наша веселка, справжні артисти, вони нам з одного концерту прибігли на другий концерт, я їх так вмовляла. Дуже дякую, що вони прийшли. І тому ми трошки-трошки повертаємося знову до зимового циклу, бо у їх виконанні ми послухаємо і меланки, і інші види щедрів. Обряду.
проходить літо, проходить Купала, про свято, яке, до речі, були згадки, але вже ні купальські пісні, ані такі от якісь колоритні елементи цього обряду вже не зберіглися в Юзові. І наступала осінь, і починалася пора весіль. І от весільний обряд, він розвинений, добре зберігся в Юзові. Про нього задоволенням і розказують жіночки, і співають. Але такі вже найскладніші ліричні весільні пісні відійшли у минуле. І тому наша стежка відновлює цю традицію і співає нам дві ліричні весільні пісні. Лиха.
на рушнику, так як вона держала, чи слава потрібний рушник, вишити рушник вона держала. Що вони ще, бо я не знаю, дружка йшла така, якась, значить, балка з лентами, якась йшла дружка, а слідом дівчата так йшли. Ішли співали оце, що сьогодні не буде, не переходьте дороги, як прийти, то оце. Ходили, кликали на весілля. Тих хрещених, яких там рідні, рідню, як там. Це я знаю, я бачила сама, що вони йшли, така бігала. А вони йшли по дорозі і пішли, пішли, поспівали далі. От руками кликали на весілля. Ну, а так, бачу, я не знаю. Зустрічали, ну, примерно, жили, приїжджав молодий. Приїжджали, під воротами стоїть і починають там кричати. Хазяїн, хазяїн, чи я вже там. А в нашого сварта звербизно зихата. Білої берези стоїмо тверезі під воріння там. Ще якась там жінка чи хто-нібудь, то за шиком буде. Решета то оточить, чогось вона хоче. Кумою на боях ті. Кому хочете? Це завжди на своєму. Хочете звиняти, і вже там вже. Приїжджають і за стін, і уявляють. А сварка ходить з торгинкою, сварці співають, сварка не відважка, ще щоб не віддали дороги. А що у вас дивується? Дівування – це тільки в язові. А ви розкажіть про ваше дівування. Дівування – це зараз заготовляли з вози такі дубчики, тоненькі, височенькі. Заготовляли, потім приходили в четвер, якщо свої бабусі тут неділю, в четвер приходили. Дружки, ну а там вже хто прийде тепер вже. Місяць тісто таке воно, я не знаю, солодке, солодке, щоб було пісня, десь зводились, нічого, що вони що таке. Потім десь розкачують, такі полосочки ліплять, так. Тоді розрізають такі куточки на три, воно таким тим, тоді на оці козинки вона діває, заліплюють, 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 а аж на край мішають цвіток і каже, там чи бублин, чи там щось таке мішати. Потім таку, колись пекли на них хлібину, я знаю, і ту хлібину зробляли. А в останнє время вже набирали там пшениці, там жита, землю, таку посудину, і ото зробляли оці всі дубчики, ото зв'язали красною лентою такою, бантиком там, і ото воно стояло на столі. Другий раз, як багато розтай збирається, робили дві, такі два букети, було можна дати два, ото. Молодих на столі стояло з краю, і там з краю було, і зарадили сиділи там, ото. А на другий день, а тоді тісто, що там ще було? Нічого не було, конфетки, саме тісто. І оце тісто, як вже там подарили, як вже подарили все, тоді продають дівування. І спочатку хрещені там, чи батька, молодий молода, ну, молодий, то стоїть, молодий стоїть, і старінкою молодий стоїть, а молода здає, дівування своє вона надає. І тоді роздає люди купувати, багато, а оце дивування, я знаю, що ця моя мати казала, що давали дітям, що кажуть. Були купувачі, то така душка, то давали. Але за два дні месяць? Так, це таке тісто добре, таке. А чого його сушило? Мусе? Сушило собі мусе. Воно таке добре. Ні. Воно так круто висіли, тоді я би там зліпляли, що... Молодого дуже робили? Ні, молодого робили. Обично робили таку невеличку сосну. І на ту сосну ставили так, що дуже там соленьку, пані, що не будь, що вона стояла. Чіпляли там цвіток, там конфети, отаке, що вже на гілочній танці. А на другий день тоді ото гільце, як корова різки, роздають коровою теж, і гільце по кусочку, по гілоці отож. Ну гільце кому роздають? Всі, хто хоче, всі, хто хоче, роздавали. Це більше тоді молодим, так? Здавали, що вони знайшли. Давали жінки другі. Ви купали. Молода прощається з дівуванням і молодий жінь, як вже він уже в день. Потримайся,
молода подружка. Перед тим приїжджає молодий поруч молоду, а молодий нема, вона дружки. Вони оці всі старі поїзд оцей, там їх всі готовує, господі, все, вони стають, дожидають, поки приведуть. Присилаючи сюди по молоду, бодьорене. Боярину він віддали дружки, перлись віддали. Приходить дружку, за тим же кухоном, ну теж ж там. Дружка вмику все, приводить молоду, приходить до двору вона покланятися, молоді і молоді покланялись. Ну і вона прийшла в хату з дружками, прийшла в хату, зайшла за стіл, посідали дружки, вона та молодий на дворі. Тоді виходить там, ну, чи якась баба, чи свака, чи хтось на то, і просить вику. Решить отороточі, чогось вона хоче. І з поїзда того коня вороного. Нічого не дають. П'ять вона решить отороточі, чогось вона хоче. І з поїзда спальня молодого рубля золотого. І молодий ще должен кидати гроші. Як кине цей молодий гроші, тоді то відходить і їх запрошують у хату. Ми їх пам'ятаємо і хочемо, щоб їх знали і ви.
Це в першу чергу Полоцька Наталя Савівна. Вона з родом Коти Льви, але прожила все життя у В'язовій. І вона була найпершою, з ким ми спілкувалися, і найстаріші пісні якраз згадувала вона. Шолакова Ольга Антонівна, Чуль Галина Константинівна, Мусорова Ніна Захарівна, Мусорова Катерина Максимівна, Низькопоклонна Ганна Васильівна, Скирко Настя Захарівна, Житкова Наталка Свиридівна, Ткаченко Марія Михайлівна, Пономаренка Галина Саміновна, Пономаренка Галина Петрівна, Мірошниченко Валентина Петрівна, Мірошниченко Наталія Кирилівна, Ткаченко Катерина Петрівна, Житкова Раїса Костянтинівна, Булига Ніна Іванівна, Перепелиця Оксана Яківна, Криченко Ганна Антонівна, Кушнерук Ольга Антонівна. Це люди різних віків, але їх пам'ять безцінна. Це я так розумію, що у нас представник В'язової, правильно? Це прекрасно. Якось на нашу афішу натрапили. Дорогі гості, посетителі, я сам уродженець В'язової, Ганс Олексій Петрович. Там моїх чотири сестри. П'ята сестра от сидить в білому платочку, Вера. Там Галя. Я сам 40-го года. Все, що от це проходило, все правильно. Все верно. Много, конечно, мы могли и с сестрой, но времени нет, мы могли вам спеть песню еще. Но я с чего-то вышел. Я хочу от всего сердца, от всех жителей села В'язової. Потому что я там родился, я там вырос, вся моя родня там. Начиналось, показываю, еще с прадеда колхоз начинался, панщина была, и все это правда. Я хочу от всего сердца поблагодарить руководителей, которые собрали весь этот материал и которые показали все-таки, что есть такое село, что есть такие традиции. Большое вам спасибо. И всем, кто прошел сегодня на это посмотреть без этого. Большое вам поклон. Приходьте до нас на наступні концерти, не знаю, коли, але сподіваюся на зустріч з вами. Дуже дякую.